Привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в House Flipper. Заходив у мене в будинок собі купив за 300 чи 400 тисяч баксів. Це що таке? Давайте зробимо тут ремонт і тоді вже якось щось будемо друге знімати. Є. Так. Треба тряпочкою терти. Я сам пару років грав в цю ігру. Ох, що вони прям. Беремо мусор викидаємо. Ну і треба буде туалет. Оте. Тут поки що нормально. Прибрала. Так, зробили. Нехай холодний білий. Тут буде пилю. Так, крош. І, кстати, сьогодні вийде анімація на канал. Вечором. Да, вечором вийде анімація на канал. Так. І, кстати, хто от мене відписався? Це я побачив, тільки зайшов в YouTube і побачив, що від мене хтось відписався. Це із-за того, що я не веду ролики. Да, ви скажете, це да, я не веду ролики, я просто знімаю. І щось в мене не виходить їх зняти нормально. І виходить так, що я ніяк не зніму і не виставляю так відео. А все плоско. Так. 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 Ой, боже, я ж поклевку. Так, ще красим. Так, красим. Ще й половину. Красим. Так, купаем.
Да, нормально краску беремо. Ну, вот Женя лентяй. Чого ви скажете, у мене погані відео по монтуванню? Це із-за того, що в мене нічим монтувати. Приложення, в якому я тільки можу змонтувати те, що моя іконка буде збоку. Оце я тільки можу, а так я не змонтувати не вмію, чесно кажу. І нічим, чесно, монтувати не вмію. Я це постараюсь якось навчитися монтажу. Так, все. Прикольно, краситься все. Так, класно. Беремо краску. Можна буде ще з освіщенням поігратися. Так. Я понимаю, що вам 67 подписчикам не нужен мій контент, і я роблю все погано, відео роблю погані. Чесно скажіть, мені уходить з ютуба чи ні? Якщо да, то я піду. Надіюсь, все буде в нормі, вам мій контент нравиться. Я чесно стараюсь для вас, я чесно так не вмію монтувати, як другі якісь ютубери. Десять. Це 10. Це 100. Ой. Давайте так я быстро. О, так красивіше наче. Так, оце я не розумію, що це таке, що в мене трошки додається. У мене дім 72 метри. Так, так, так. По Майнкрафту тоже будут выходить видео.
Ну, всякі відео будуть виходити, якщо ви будете набирати актив. Якщо під цим хоч один лайк вийде, то я зніму відео по Майнкрафту один день виживання. Так. Ну, плитку давайте. Отаку поставимо, мені нравится. Ты тут можешь. Господи. В Майнкрафте быстрее все це. Так робимо, робимо і робимо. Так. Поставили плитку. Зараз обої візьму. Обої, де обої. Жидко беремо. І все так. Рука. Що це? Так. Усе. Штори. Отаке. О, так підходить. Так, окна жались. Шторки. Отакі. А, понял. Газ. Так. Установки. Так, я буду спать, я тут поставлю, чтобы можно. Так, якби спала, що можна знімати ролики було, щоб розетку ставити. Готово. Так, тепер встановлю європейську. Опять таку саму. На скорость давайте. На скорость давайте попробуємо її зробити. Все. Проживається. Так, зробили. Коврик продати можна.
Комод якийсь. Так. Щоб їсти щось. Тура нам не нужна. Плитка не нужна. Це кухня. Так. Так. Ось таке щось таке. Так, це нормально. Так, це в порядку. Ой, не надо. Вот так можна. Ось. Да. І сюди щось дуже мало. Все. Тепер таке, що нам в повседневной жизни коври. Ось такий положу. Вау, красивый ковер. Та ні. Так, кухня. Нехай тортик буде. Хай торт тут стоїть. Тут буде жарена курка. Так, і далі все таке, що нужно в жизни. Чайник. Плита очень нужна. Сюда ставим. Нет. Продаю. Сюда. Для мусора поставим. Можна сказати, що все готово. Це буде оця. Так. Ось така в мене гостина. У телефон може є дуже. Декор. Ого. Таке можна. Огорож.
Може телефон є? Ну, нема. Так мені не надо вроде. Ну. Ну, все. Так. Ну, на цьому закінчу відео з таким результатом. Всім па-па, з вами був Привид.